Вітання! Я Світлана, ви дивитеся Bihus.info. І ви могли помітити, що зараз 2024 рік, але для української судової системи минає 2013 рік. Я зараз все поясню детальніше, але якщо коротко, то сьогодні говоримо про те, що може відкинути нашу країну на 10 років в минуле, якщо за це проголосують. А не хотілося б, бо це десятиліття нам складно далося. Вікнить для себе Україну. Так, на помилках треба вчитися, щоб більше їх не повторювати. От і ви не повторюєте. Якщо ви дивитеся це відео без підписки на наш канал, то підпишіться, а якщо натиснете дзвіночок, то ще й не пропускатимете наші нові відео і дізнаватиметеся про все першими. Отож, полетіли. Так от, читаємо заголовок, який ви точно пропустили, бо він нудний. Попри критику правозахисників, Верховна Рада ухвалила за основу законопроєкт, який обмежує доступ до судових рішень. Що ви про нього думаєте? Я не розумію цього. На селі такого немає. Так, дивіться, в чому проблема. Існує реєстр судових рішень. Це єдине, доступне, всеохоплююче, відкрите, публічне і так далі джерело судових рішень будь-яких судів. Це база даних судових рішень по цивільним, господарським та кримінальним справам, без СМС та реєстрації. Сенс його існування – відкритість судової системи, яка відкритість дуже необхідна, бо довіри до неї системи, ви в курсі. І цей реєстр був, хоч якимось механізмом контролю. В ньому можна подивитись рішення, побачити, хто із суддів його виніс, обставини справи, переноси засідань, розміри застав. Була ще думка, що відкритий реєстр до рішень стримає суддів від замовних справ. Але, це хоча б видно. Цей реєстр існує в двох версіях – для правоохоронних органів і судових адміністрацій. Там видно все повністю. І є публічна версія, в якій плашечками «Особа 1», «Інформація 1», закриті імена і персональні дані, але загалом все те саме. Власне, про публічну версію я тут і говорю. І Верховна Рада нині вирішила, що ця публічна версія якось занадто публічна. І давайте ми приймемо закон, щоб в цю публічну версію на час дії воєнного стану та ще рік після не потрапляло інформації щодо справ, які становлять особливий суспільний інтерес. Логічно приховати від публічних очей те, що становить особливий публічний інтерес. Зокрема, про злочини проти нацбезпеки, охорону держтаємниці, недоторканності держкордону, призової мобілізації, а також порядку несення військової служби. Закрити всі назви і адреси, які стосуються об'єктів критичної стратегічної інфраструктури. Тут звучить ніби навіть без сарказму логічно, але ні. Там свої приколи. От цей законопроєкт зараз і будемо обговорювати, тому що його ще минулого року намагались пропхати. Тоді громадськість відбилась, а тепер він вже пройшов перше читання. І чекає друге. І до цього голосування хочеться пояснити, чому ж він паршивий. Може хтось дослухається і нам потім не доведеться казати, що все, зрада. Бо якимсь дивом зради не станеться. Отож, тепер давайте детальніше. Є у законопроєкті частина, суть якої автори визначають так. Безпеці шкодить, що у загальному доступі перебувають судові рішення по колабораціонізму, держзраді і так далі. Це от саме те суспільно значуще. Сам факт колабораціонізму і держзради – ось що шкодить нашій безпеці. А бачити в судовому реєстрі, що по колабораціонізму і держзраді йдуть судові процеси, в яких держава ефективно доводить і притягує до відповідальності зрадників, це якраз дуже безпеці допомагає. Держава ж притягує зрадників до відповідальності і ефективно доводить їхню вину. Інакше в чому проблема з публічними судовими рішеннями? Якщо б у нас не було доступу до цього реєстру, ми б нічого не знали про суд над Медведчуком. Я по житті ніколи не оправдувався. Ладно, то вже застаріле. Але є й живі судові провадження, фігуранти яких сидять в СІЗО. Наприклад, Олександр Дубінський, Нестор Шуфрич. Так, він досі існує, якщо що. А ще лише цього лютого ДБР передало до суду справу про держзраду екс-нардепа Рабіновича. І там має бути цікаво. А цього березня СБУ завершила розслідування держзради Мураєва і теж передала справу до суду. І от якщо законопроєкт ухвалять і доступ до судових рішень стосовно держзрадників закриють, то будь-який вирок по держзраді щодо топ-фігурантів без варіантів генеруватиме недовіру. Виправдали? Злочинна влада рятує
двоє зрадників посадили. Ну тут вже спектр емоцій від «а чого так мало?» від одних до «це не через зраду, а тому, що він не поділився» від інших. На кожну тезу знайдеться аудиторія. І ліки від цього – бачити судовий процес, а не спиратись на віру на слово, говорящій голові в телевізорі. Недостаточно жестко. Я бы действовал еще жестче и решительно. Не хочеться сумувати, що зрадники на волі? Так. Хочеться радіти, що зрадники сидітимуть? Ну, так. Але радості набагато більше, і вона значно притомніша, коли до вироку додається і чітке розуміння. Так, тут все доведено, все спрацювало штатно. Ми ж почали з довіри до судової системи. Так от, нічого не підвищує цю довіру так, як можливість спостерігати за процесом і його оцінювати, а не просто наприкінці року отримати статистику. Ну і взагалі, я вже казала, що закривати доступ до справ, які і становлять максимальний суспільний інтерес, це прям дивно. Рухаємося далі. А далі цей законопроект передбачає обмеження доступу до справ стосовно несення служби. У цей пункт входить ціла низка статей на кшталт непокора, невиконання наказу, самовільне залишення військової частини, ухилянство, дезертирство, втрата військового майна, бездіяльність військової влади, образа честі та гідності військовослужбовця та інше. І тут вже інша мотивація мати доступ до судових рішень у цих справах, ніж у ситуації з колаборантами. У цьому контексті військовослужбовець чи військовослужбовиця хочуть мати можливість відстоювати свої права. Бо війна – складний процес не лише фізично чи економічно, а й юридично. Давайте розглянемо, чим загрожує обмеження доступу до рішень стосовно несення служби у судовому реєстрі. Це лише один із аспектів. Зараз існує чимало випадків статті «самовільне залишення військової частини». Це від 5 до 12 років ув'язнення. Бувають ситуації, коли це реальне порушення з боку військовослужбовця. А буває, коли між командиром та військовослужбовцем стався конфлікт. І це призводить до того, що старший за званням наказує підлеглому йти на певну позицію без належного укомплектування, без зброї, техніки. Військовослужбовець, розуміючи, що покарання за невиконання наказу тяжче, ніж самовільне залишення частини, вирішує на користь другого. Що каже справедливість у цій ситуації? Хто винен, а хто ні? В демократичній площині на це запитання мають дати відповідь суд. ВСП має провести службову перевірку, ДБР – незалежне розслідування. На засіданні мають вислухати обидві сторони. Прокурори встановити обставини та деталі. Тобто справедливе рішення має бути вектором і для однієї, і для іншої сторони конфлікту у цій ситуації. Ба більше, наше правове поле не те, щоб відповідало умовам часу. Йому також потрібна трансформація, вдосконалення. І щоб щось покращити, треба база подібних судових процесів, незалежних аналізів, за якими послідують пропозиції певних правок до законів. А закриття єдиного відкритого реєстру на роки – це не лише залишить наше правове поле на рівні сліпих кошенят. Ці кошенята так і не виростуть. Давайте підсумуємо. Обмеження доступу до судових рішень у справах стосовно несення служби – це несправедлива судова система. Це скоріш схоже на самосуд. Я штрафую вас на $500 за неповагу до суду. Ще окремо варто розглянути статтю «Ухилянство». Зважаючи на рівень уваги, прикутої до мобілізації, доступ до рішень, процесу розгляду справи за цією статтею закривати – погана ідея. Тут так само, як і з держзрадниками. Бачити, що вирок винний чи невинний обґрунтований – дуже важливо. І мобілізації тільки посприяє, якщо суд у відкритому процесі зможе як притягнути до відповідальності справжніх ухилянтів, так і виправляти проблеми з ВЛК, наприклад. Ви загалом, послухавши всі ці пункти, можете сказати: так, у вас все зводиться до того, що відкритий змагальний судовий процес – це добре, а нічого не знати про суд погано, і воно веде до зловживань. Ну, так. Саме про це і мова. Саме до цього все і зводиться. Просто різні аспекти однієї і тієї самої банальної тези, яку чомусь забули автори законопроєкту. У вас буває дежавю? Так, з основними проблемами розібрались, перейдемо до вторинних. Ще один аспект законопроєкту теж направлений на приховування даних, але давайте скажу так, він не те, щоб суцільний негатив, та із його формулюванням ви отак на слух, скоріш за все, погодитесь. Але за цим формулюванням є цілий набір ризиків і трошки безглуздя. Нині у рішеннях суду в публічній частині реєстру не приховуються номери військових частин, адреси суб'єктів оборонно-промислового комплексу,
комплексу, стратегічних підприємств, критичної інфраструктури тощо. Тому законотворці пропонують закривати цю інформацію плашечками «Об'єкт 1», «Адреса 1». Таким чином має зникнути ризик того, що ворог залізе в судовий реєстр, щоб знайти розташування якихось заводів, чи обладміністрацій, чи ще чогось подібного. Звучить притомно? Ну, ніби так, але не подумайте, що ми проти інформаційної безпеки. Просто якщо дивитись на речі реально, то всі ці адреси, мало того, що вже роками відкриті в судовому реєстрі, вони просто гугляться. Тобто, при загалом солідному офіційному формулюванні в реальності це дещо дивна дія. Однак проблема передусім не з чисто військовими об'єктами, а з оцим критичної інфраструктури. Поняття розмите. Адреси обласних адміністрацій чи й самих судів – це все теж адреси критичної інфраструктури, дуже загальновідомі адреси. Більше того, через відсутність якогось стабільного переліку критичних об'єктів судам надали можливість вирішувати самостійно, що приховувати, а що ні. І є обґрунтована тривога, що судді за бажанням будуть відносити до критичної інфраструктури і прикривати в реєстрі геть що завгодно. І якось це помітити навіть не вдасться, бо воно ж прикрите. А те, що там прикритий не завод, а чиясь хата, таке от було критичне питання. Плюс, і це теж проблема, за планом прикрити адреси і назви мають вже у наявних в реєстрі справах. А це означає, що спочатку половина реєстру зникне на період обробки, а що там потім повернеться назад в публічний доступ і чи повернеться, спробуйте вгадати. Щоб ви не подумали щось типу, та це просто вам конкретно цей законопроєкт не подобається, бо вам би взагалі лишень покритикувати. Оце якраз ні. Цей законопроєкт критикують зо 30 різних організацій, причому різних за профілем. Його критикують і ті, хто працює з відкритими даними, і правозахисники, і ті, хто відстоює права військовослужбовців, і аналітики, які роками намагаються робити так, щоб верховенство права не потонуло, і антикорупційники. Ба більше, навіть НАЗК цей законопроєкт не подобається через корупціогенні фактори. І це все не перший же рік. Законопроєкт народився рік тому. Тоді його вдалося побороти, і проєкт закону зникнув із порядку денного. Про нього забули на якийсь час, а потім витягли і без жодних змін. Рада цього травня проголосувала за нього у першому читанні. І тепер до другого читання знов доводиться пояснювати, що він паршивий. Бо загалом оці всі зміни, про які йдеться в документі, і на які ви вже витратили десь хвилин 8, відкинуть нас років на 10 у минуле. Окремий момент, про який я не казала вище, але який теж є серед потенційних високоімовірних ризиків цього законопроєкту – збільшення тиску на бізнес. Ще більше? Ще більше. Цей ризик не те, що прямо очевидний, але, як показує практика, якщо щось можна використати для того, щоб подоїти бізнес на гроші, воно буде використане. Чорт! Це натуральне українське Rule 34. Відкритий доступ до реєстру судових рішень заважав нечесним правоохоронцям, які звикли порушувати підслідність у своїх кримінальних провадженнях і кошмарити бізнесменів. А тепер, коли доступ до цього реєстру можна обмежити і без пояснень під прикриттям обставин злочину, що становлять загрозу національній безпеці, робити що завгодно. Трішечки більше закритості, і по СІЗО буде як в японському метро. Не те, щоб відкритий реєстр прям рятував від безладу, але цей безлад хоча б видно. Створіть умови, при яких будь-що про якусь, назву це фінансовою справою, може бути закрите, і воно буде закрите. Відкривайся без фактів, закривай фігуранта в один день, заарештовуй активи і передавай їх в АРМУ. В цьому контексті створення анонсованого Офісом Генпрокурора дашборду із відкритим реєстром справ проти бізнесу виглядає наче... Але є певна іронія, що усі ці проблеми, про які ми говоримо, усі ці ризики, вони певним чином побічний ефект. Тобто, це додаткові проблемні речі, вписані в законопроєкт, який першопочатково взагалі про інше. Його основна мета – запобігти витокам із судового реєстру. Ця проблема дійсно існує. І давайте подивимось, як її хочуть побороти. Отож, абсолютно однозначно існує злив інфи з судового реєстру. Приходить, наприклад, слідчий до судді
Каже, треба провести обшук. Суддя виносить ухвалу, якою дозволяє цей обшук провести. В цій ухвалі все. Адреси, фігуранти, що цікавить, які причини. Ці ухвали потрапляють у закриту частину судового реєстру. Не ту публічну порізану, про яку ми говоримо. Доступ до цієї частини мають лише суди і правоохоронці. Там повна інформація. Але доступ до ухвали, яка туди потрапляє, мають геть усі суди-правоохоронці. І в результаті ще до обшуку ухвала з'являється у тих фігурантів, яких цей обшук мають проводити. Це недобре. І от саме цю проблему ніби як має вирішити цей законопроєкт. Якщо у вас є питання, як про все, що ми говорили вище, пов'язано з цією проблемою, ніяк. Те просто дорогою приросло. А проблему зливів інфи із закритої частини реєстру законопроєкт вирішує так. Тепер ухвали про обшук і їм подібні не будуть потрапляти в закриту частину реєстру рік після винесення. На практиці буде це виглядати так. Слідчий йде до суду за ухвалою на проведення обшуку чи інших слідчих дій. Суд виносить відповідне рішення. Є дві паперові копії. Одна у слідчого на руках, інша залишається в суді. За нинішніми правилами у ту, що залишилася в суді, оцифровують, вносять в реєстр і її бачить решта правоохоронних і судових діячів. А тепер її також будуть оцифровувати, але електронний доступ до цієї ухвали решти правоохоронців та судових діячів новий законопроєкт обмежуватиме на рік. Копія у слідчого, копія у канцелярії суду. Якщо стався витік, то ясно, кого питати. Загалом у держорганів питань до цього рішення немає. Воно не подобається НАЗК і Офісу Генпрокурора. Їх аргумент, що за рік папір і згоріти може. І може рік це і вправду занадто, але концептуально нормальне рішення. Іронія в тому, що цей притомний елемент законопроєкту, спираючись на який його і проштовхують, домішаний такою кількістю змін від відверто поганих до сильно ризикованих, що загалом законопроєкт нікому не подобається. Хоча в частині ухвал на обшук раціо присутня. По решті пунктів суцільна закритість і невизначеність із ходом справ хіба що на енергетиці відіб'ються позитивно. Будемо всю зиму грітись срачами про винен-не винен. Якщо маєте час та натхнення, а в ідеалі, якщо ви читали сам законопроєкт, можете розгортати срач одразу тут в коментарях. І, звісно, не забудьте поширити це відео. Можливо, вийде запобігти проблемам, які ми перерахували вище. Дякуємо за вашу підтримку та донати. Це дуже важливо для нашої роботи. Всі лінки для підтримки традиційно в описі до відео. Побачимось!